Як враження? Класно. Ніби я як злітала, ніби як ну я відчула, ніби я бджола. Так як ти бджола? Чи маленька, да, і така. Бділка. Така, ну, невагома. А там не страшно взагалі, не страшно. Дуже класно. Колода, і марно розгадати алгоритм, коли не знаєш верх чи вниз по сходах, бракує слів, ідей, думок і рим. І тільки-но усе стабільно вранці, як налітає вітер і чим дуже йде. Раптова зміна декорацій, такий він світ, подій контрастних душ. Без розуміння, що ж там далі буде, бо щось завітне залишає нас. Коли йдуть за обрій кращі люди, що ми зуміли цінувати час. Невидима для ока, спиняє рухи без прямих ознак. Але ж ціна занадто вже висока, щоб не збагнути